Це відпочинкова оселя родини Пилипець у селі Баворів Тернопільського району. Тут тернополянин Іларіон Пилипець разом з сином Олегом облаштували сімейний етнографічний музей. Зібрали близько 500 експонатів, каже Олег Пилипець. Серед них – книжки, світлини, предмети побуту. В даній кімнаті музейній зібрані експонати, починаючи десь з 19 століття і до наших часів. Вона поділяється на кілька таких профілів, можна сказати. Деякі експонати зроблені батьковими руками, деякі експонати є, котрі подаровані, деякі експонати, які дійсно там ми побачили і зацікавили, ми їх купили. У музеї є розділ, присвячений Тарасу Шевченку. Тут 186 книжок. Найстаріша – Кобзар 1912 року. Поїхав одного разу у Ланівці і зайшов в книгозбірню, і дивлюся, хтось здав Кобзара. Я дивлюся, 1912 рік, унікальне тето видання і явище, щоб побачити, щоб в книгарні хтось здав. Дивлюся, 2,50 коштує. Боже, я думаю, чи його заховати і не показувати, бо може то випадково. Вона, я питаю, каже, так, 2,50 купляйте. А це Кобзар, який був виданий у Канаді 1918 року. У 1938 році цю книжку з Канади привезла бабуся, розповів Іларіон Пилипець. Бабуся до війни переїхала, щоб взяти з собою дочку і сина, тобто маму мого і мого дядька, і завести. Але війна почалась і на тому закінчилась епопея, і ми залишились всі тут. Але вона з собою перевезла Кобзара. Є в колекції найбільший Кобзар. Кобзар в нашій колекції має 35x26 сантиметрів, був виданий в 64-му році і попав до нас десь в 70-х роках, невідомо, було подаровано кимось батькові. А це колекція мініатюрних книжок. Тут 160 видань. Серед них 20 присвячених Тарасу Шевченку. І ми маємо маленький Кобзар 8x6, його розмір. Є стереовиданням Кобзаря, який був виданий в 1878 році, він був перевиданий в 1991 році. Бачимо, що він читабельний, тобто це є оригінальна книжечка, ще коли сказали захалявна, тому що її захалявою носили. Вартість його 7 карбованців. Світлана Лазорик, Володимир Заболотний. Новини на Суспільному. Тернопільщина.